Цю жінку звати Ірина Сухова. З початком війни лікарня швидкої та екстреної медичної допомоги стала її домом. Старша медсестра не покидає ці стіни навіть уночі. Зараз усе її життя є волонтерством. У цій кімнаті вона сортує постіль, засоби гігієни і продукти харчування. Поруч із Іриною – її діти. Діти у мене працюють волонтерами і сортують, допомагають. Я вважаю, це дуже потрібно в наше час. Ми з ними все це обговорили, проговорили. Це добровільно, це їх ініціатива. Ірина Сухова каже, будь-якої миті вона разом із колегами готова надіслати допомогу військовим. Завдяки небайдужості запоріжців колекція необхідних речей постійно поповнюється. Памперсы, одноразовые пеленки в сложное время, когда большой поток раненых, это очень необходимо для их комфорта. Все сносили обычные простые люди, такие же, как мы с вами. Молодежь, студенты, бабушки с дедушками носили вплоть до вот по пару памперсов, но все хотели поучаствовать. Донька и сын Ирины уже стали детьми войны. Хоч це і страшно, мати вважає, що така ситуація загартовує. А діти і не скаржаться, бо розуміють, що захисники потребують їхньої допомоги. 16-річний Тимур стверджує, у волонтерській діяльності його надихає мати і сестра. Я пишаюся своєю мамою, тому що вона дуже сильна, незалежна жінка. Для неї зараз це великий стрес. Большие нагрузки, как для женщины, но она это все перебарывает и делает все возможное для больницы. Вот если примерно тут вам находиться день, вот именно в сам пик всего, то вы поймете, о чем я говорю. Перед тим, як діти підуть відпочивати, родина разом промовляє надихаючі слова. Слава Україні! Героям слава! Ми впевнені, перемога за нами! Суто практичними речами волонтерство Ірини Сухової не обмежено. У кабінеті старшої медичної сестри є отакі іграшки, які теж призначені солдатам. Це, так би мовити, подарунки для душі. Що характерно, жінка, яка всіма силами допомагає Україні, є корінною росіянкою. Спілкуватися з рідними їй наразі важко. Я попыталась пообщаться на эту тему со своими русскими родственниками, что не надо приходить с оружием в мой дом, не надо мучить и истреблять моих детей. Они уверены, что они нас спасают. Як бачимо, боротьба триває не лише там, де чути стрільбу. Справжній героїзм відбувається щодня, у кожній будівлі. А сприяти перемозі можуть не лише мужні чоловіки. Великий внесок вкладають ті, кого сьогодні у мирний час вітали б квітами та цукерками.